сьогодні на Тернопільщині гостро стоїть проблема сміття, поводження з твердими побутовими відходами. Зараз практично біля кожного населеного пункту є сміттєзвалище. Ці місця можуть бути розташовані будь-де – в полі, в лісі, в лісосмузі, на березі річки. При цьому не зважається на цінність землі, чи вона має історичну цінність, чи вона знаходиться в межах природно-заповідного фонду. Станом на сьогодні в Тернопільській області немає жодного юридично оформленого полігону твердих побутових відходів. Що ж тоді робити звичайному селянину? І тут потрібно звертатися до повноважень органів місцевого самоврядування. Орган місцевого самоврядування об'єднаної територіальної громади зобов'язаний організувати збір сміття. Причому цей збір повинен бути роздільним. Скільки років ми вже говоримо про роздільний збір сміття? Однак, станом на сьогодні в Тернопільській області населені пункти, де запроваджений роздільний збір сміття, можна порахувати на пальцях рук. Що там говорити, навіть в обласному центрі, найбільш фінансово спроможному населеному пункті Тернопільської області, такий роздільний збір сміття не впроваджений до цього часу. Наступним обов'язком органів місцевого самоврядування є організація вивезення зібраних побутових відходів. На мою думку, в межах Тернопільської області достатньо 3-4 полігони, які би були належним чином облаштовані і юридично оформлені. Станом на сьогодні штраф, максимальний штраф за поводження, неправильне поводження з твердими побутовими відходами становить 1700 гривень. А тому посадовим особам, які займаються вивезенням сміття, невигідно організовувати правильно полігони твердих побутових відходів, зробити все згідно з чинним законодавством. Набагато вигідніше сплатити цей штраф і далі вивозити куди-небудь. Задля добробуту громад майбутні голови ОТГ зобов'язані відповідати за вивіз сміття.